У курортному селищі Затока сталася масштабна пожежа. Як повідомили в обласній ДСНС, вогонь спалахнув увечері на базі відпочинку в районі станції «Сонячна». Минулося без постраждалих. Пожежа охопила 1000 квадратних метрів. Коли приїхали рятувальники, вогонь поширився на перший, другий, четвертий поверхи і мансарду будівлі. Пожежники винесли з об'єкту вибухонебезпечні предмети, газові балони і каністри з пальним. О пів на дев'яту вогонь було локалізовано, майже через 3 години пожежу ліквідували. Причини займання нині встановлюються.